Так, Новая Софиевка. Вот новый комплекс, который хотят построить. Или построили уже часть. Закрыто, доступа нет. Памятники Станиславу Потоцкому. Сад Магнолий. Торпейская скеля. Острова Итака. Вода пошкодила парковый комплекс в 80-м, стихийная лыха была. Парку повертается историчная насыпь Софиевка после посещения Никиты Хрущева. В 44-м звільнили Умань. Від німців. Уманська до Пашанська наступальна операція. Називалась сад інтернаціоналу. Державний заповідник. 29-55 год. Ще 859-29 парк під владою Головного училища судоводства. Так, революция, 17-21. Пошкоджено, зруйновано багато статуй. Перейменовано сад імені інтернаціоналу. 6-58, 1080. Занепад парку, цариця сад в управлінні військових поселень. Така от система. Так. Головний вхід в парк із сторожовими баштами споруджений в 47-52 році. 45-й Тарас Шевченко на Уманщині. Видав я на своєму віку порядочні сади, як, наприклад, Уманський і Петерговський. Шевченко, повість княгиня, 1853. За його проєктом вхідні башти, павільйони флори. Російський імператор подарував парк дружині. Софіївка має назву Царицин сад. Олександра Федорівна, 55-й. Цю власть Потоцький. Власність Потоцьких конфіскована російською владою, передана на видання Київській казенній палаті. 32-36. Потоцький був поляком. Так, відсати національне визволення. Повстання поляків і литовців проти Російської імперії. Парк власності сина Станіслава Потоцького, Олександра Потоцького. Російський імператор Олександр Богословений відвідав Софіївку 20-го. Тримобицький польський поет, який першим наспівав красу парку 1860-му. Статуя богам древньогрецького пантеону. Статуя Орфею і статуя Венери. Розбита колона, сільський павільйон, город Каліпсо, Нижній Став, острів Анцицеї, День Ангела своєї дружини Софії. Станіслав Потоцький подарував їй парк Софіївки, город Криниця, дзеркало Діани, великий водоспад. Автор архітектурного проєкту парку – польський офіцер артилерії Людвіг Христиан Ніцель. Будівництво Софіївки 1796-1832 год. То есть строили парк 36 лет. Да. Дика пустеля була.
1796. Парк забудован на месте природной Дебровы. Вот и все. Икона стиля. Это автор. Максим Королёв. Антон. Антонов. София Потоцька. Тревожена. Это Станислав Потоцкий, граф Сосновник парку. 1791. Знакомство Софии с Станиславом Потоцким. София. Такая жінка была. Подарок ей сделала.